Дерева приїхали з Ямпільщини, аби стати частиною двох головних ялинок Сум. Зелений символ Різдва на площі Незалежності буде 23 метри заввишки, на Театральній – 15. На підприємстві «Спецкомбінат», що опікується новорічними красунями, запаслись іграшками. Більшість з них – власного виробництва. Орієнтовно на цій ялинці близько 5 тисяч іграшок буде висіти. На площі Театральній – десь 2,5 тисячі іграшок. Статистика з року в рік говорить про те, що як тільки ми починаємо монтувати ялинку, так і починається мороз. Буває і в 20 градусів, і в 25, але це нас не пугає. До 19-го числа ялинки і на Театральній, і на Незалежності будуть стояти украшені повністю. Додатково центральний майдан прикрасять двома десятками живих і штучних дерев. Загалом по місту буде встановлено ще 35 ялинок. Традиційно по одній головній у Ковпаківському та Зарічному районах. На новорічне оздоблення двох площ Сум із міського бюджету виділено 240 тисяч гривень.